Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Марка. В той час сказав Ісус до своїх учнів: «За тих днів після того горя сонце затьметься, місяць не дасть свого світла, зорі спадуть з неба і сили небесні стрясуться. І тоді узріють Сина Чоловічого, що йтиме по хмарах з великою силою і славою. Тоді Він пошле ангелів і збере своїх вибраних із чотирьох вітрів – від краю землі до краю неба. Від смоковниці навчиться притчі: коли віття її стає м'яким і пускає листя, знаєте, що близько є літо. Так і ви, коли побачите, що це здійснюється, знайте, що близько під дверима. Істинно кажу вам, не перейде цей рід, доки усе це не здійсниться. Небо і земля пройдуть, слова ж мої не пройдуть». Сьогоднішній євангельський уривок, який супроводжує цей період, останній період приготування перед Чотиридесятницею, провадить нас до слухання так званих есхатологічних слів Ісуса Христа. Йдеться про Його прихід. Зазвичай нашу увагу приковують слова, які описують різні події світової історії, зміни різних періодів, епох, сил, влад, імперій. Але десь втрачаємо тоді з поля зору, власне, за цими нашими людськими страхами, за побоюванням про наше життя або про життя наших рідних, десь втрачаємо те, що є найголовніше в сьогоднішньому Євангелії. Син Чоловічий прийде, і ті, хто Його чекають, Його приймуть з радістю. Ті, хто Його виглядає, Його зустрінуть. Він прийде, Він приходить саме для тих, щоб вони не втратили надії, не втратили Господа і не втратили смаку свого власного життя. І інша думка, з якою сьогодні, власне, товаришує нам, представляє нам сьогоднішнє Євангеліє, це про слова Ісуса Христа, що Його слова є правдиві. Не проминуть, поки не сповняться. Бо Слово Боже, воно ніколи не є викинене на вітер. Бог промовляє, якщо читаємо в Святому Письмі, дуже мало є цих об'явлень Господа в Старому Завіті. Але кожне Його слово є скероване для того, щоб віднайти людину. Кожне Його слово є скероване для того, щоб, впавши на ґрунт серця, могло принести плід. Тому сьогоднішній Євангелій, власне, цей час перед Великим постом, пригадуючи, ставить нас наче в цю правдиву форму нашої релігійності, тобто нашої побожності, нашого крокування за Ісусом. Це виглядання Спасителя, який приходить, який прийде, щоб бути посеред нас і щоб показати, кожен з нас міг побачити Його обличчя, наче торкнутися до Нього. Господи Ісусе, в темряві наших страхів будь для нас світлом. У нашій безнадії промов Твоїм Слово, Твоє Слово, яке нас оживить. В наших розгубленостях навчи нас пам'ятати, що Ти приходиш, і Ти є посеред нас завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.